Привітати дітей воїнів АТО з новорічними святами вирішили працівники Коростенського центру соціально-психологічної реабілітації населення та його інформування з питань подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Ви знаєте, це така пора, як пора Святого Миколая, коли дійство починається 19 грудня і триває практично місяць. Всі радо чекають якогось дива і сподіваються, що це диво настане. То ми, наші спеціалісти, коли пропонували такий захід, то всі радо відгукнулися. І дітки в першу чергу, звичайно, тому що вони чекали цього свята, а батьки вже, як завжди, вони допомагають своїм діткам. Силами працівників центру для гостей свята була підготовлена новорічна лялькова вистава за мотивами казки «Рукавичка». Кожен глядач отримав невеличкий оригінальний подаруночок, розіграний у безпрограшній лотереї. Мені цей день дуже подобається сьогодні. А тут, крім цукерок, ще щось отримав? Так. Да. Що? Пінала нового. А мій брат сьогодні машину не повезло йому трохи, та й він конфет. Не повезло? Так. Да. Каже, ну він такий, не маленький вже, 7-8, 7, так. А чому так везе? Скажіть, знаєш, чому так стільки подарунків в зв'язку з чим? Ну, бо я вірю в Святого Миколая, я вірю в Бога, ну я всі чудеса вірю. Подарунки працівники центру придбали власним коштом, адже вважають, що дарувати не менш приємно, ніж отримувати подарунки. Ідея моя була лялькову виставу зробити, побачила в інтернеті, захотілося втілити її в життя в нас саме в центрі. Спілкуючись з дітьми, зрозуміла, що це потрібно нашим діткам, така сама лялькова вистава до Миколая, і тут свято таке. Підготували разом з нашими фахівцями, які дуже-дуже допомагали в цьому, подарунки знайшли також, всі разом скидували гроші і влаштовували такий сюрприз. Душа прагне втілювати всі наші мрії, бажання. Це все робиться для дітей, для того, щоб діти, їхні оченятка ставали щасливішими, заповнювали чимось хорошим, добрим. Все робиться для наших дітей, які майбутнє наше. Взяти участь у заході зголосилися й вихованці недільної школи при Свято-Миколаївському храмі. Вони підготували концертні номери і солодощі для малят. Усі – і організатори, і гості свята – отримали передсвятковий заряд гарного настрою і позитивних емоцій.